Для активних авторів соціальних мереж, блогерів, студентів факультету журналістики чи просто для тих, хто цікавиться медіа, на Закарпатті стартував проект «Клуб свідомих громадянських журналістів». Що планується в цьому проєкті? Ми запланували такі 10 серій з 10 освітніх тренінгів. Вони будуть і на базі Ужгородського прес-клубу, і будуть онлайн. Можна буде приєднуватись, можна буде за ними слідкувати, ставити запитання. Як тренерів ми запрошуємо із Закарпаття професійних, скажімо так, і журналістів, і тренерів із Києва, із зі Львова. Потім ми список вивісимо, і щомісяця в нас будуть такі інформаційні зустрічі. Проект започаткували в Ужгородському прес-клубі. Мета – об'єднати однодумців, зокрема тих, хто вважає своїм завданням інформувати громадськість про важливі речі. Та в першу чергу надихнути їх на професійну роботу, адже соціальні мережі заполонили інформаційний простір. На людину, яка поширює інформацію, покладаються великі зобов'язання, але це розуміє далеко не кожен. В інтернеті часто запускаються фейкові новини, маніпулятивного характеру інформація, і все це відбувається з однією метою – підвищити свій рейтинг, так, лайковість так звану. Тому цій інформації часто не можна довіряти. Регулювати цей процес дуже складно. Якщо людина подає неетичну інформацію, непрофесійну інформацію, то ми можемо просто помахати пальчиком, покивати, дружнє попередження, недружнє попередження, суворе попередження, але від цих попереджень, зрештою, нічого не змінюється. Нерідко не дотримуються журналістських стандартів інтернет-видання. Зокрема, Ярослав Гулан, регіональний представник ІМІ в Закарпатській області, розповів про результати моніторингу засобів масової інформації, який час від часу проводять. Часто заголовки не відповідають змісту статті, сайти не зазначають свої дані, до прикладу, ім'я редактора. А інформацію нерідко черпають саме із соціальних мереж. Соціальні мережі стали тим джерелом інформації, які беруть в основному сайти, тому що в силу того, що сайти – це не юридичні особи, вони можуть собі дозволити взяти і не перевіряти інформацію. Тобто, якщо для телебачення, там, радіо чи тієї ж газети є якісь бар'єри, що вони не можуть передати ту інформацію, яку не перевірено, то сайти це собі дозволяють. Громадяни повинні нести відповідальність за наслідки поширення інформації, знати, до чого може призвести несвідомо перекручене повідомлення. Як подавати інформацію, намагатимуться навчити закарпатців з допомогою проекту.